Комунальний вищий навчальний заклад Уманський гуманітарно-педагогічний коледж імені Шевченка знайомив майбутніх абітурієнтів зі своєю роботою. З цією метою 16 листопада в навчальному закладі вперше відбувся ярмарок професій. Від імені директора коледжу Ольги Чепки усіх присутніх в актовій залі привітала заступник директора з навчальної роботи Зоя Крамська. Хочу подякувати районному відділу освіти Уманської держрайадміністрації в особі Бориса Борисовича, вам, Тетяно Васильівно, всім педагогічним працівникам і колективу кожного закладу загальної середньої освіти, вам, зокрема, шановні учні загальноосвітніх шкіл Уманського району, що ви сьогодні разом з нами і будете у нас в гостях під час ярмарку професій. Вона представила педагогів та зазначила, що провідною ідеєю в коледжі є виховання випускника для нової української школи. Комунальний вищий навчальний заклад Уманський гуманітарно-педагогічний коледж імені Тараса Григоровича Шевченка – це сучасний заклад вищої освіти першого рівня акредитації Центрального регіону України, якому у 2018 році виповнилося 110 років. Це один з найстаріших закладів освіти Черкащини, який очолює Ольга Володимирівна Чепка, кандидат педагогічних наук, викладач-методист, відмінник освіти України, член Національної спілки письменників України, голова громадської організації «Спілка інтелігенції Уманщини», лауреат обласної премії імені Олександра Захаренка, міжнародної літературно-мистецької премії імені Пантелеймона Куліша. Організація освітнього процесу здійснюється в закладі на принципах професійності, безперервності, наскрізності та наступності. Педагогічний колектив коледжу – це 186 висококваліфікованих спеціалістів, у тому числі один доктор наук, 23 кандидати наук, один заслужений учитель України, один майстер спорту, один кандидат майстри спорту, 39 відмінників освіти України. 76 викладачів мають вищу кваліфікаційну категорію і педагогічне звання викладача-методиста. У коледжі функціонують відділення дошкільної початкової освіти, музичного мистецтва, соціальної та спеціальної освіти. Тут здійснюється підготовка фахівців із спеціальності 012 – дошкільна освіта, 013 – початкова освіта, 016 – спеціальна освіта, 014 – середня освіта, музичне мистецтво, 231 – соціальна робота. Оптимальною стала заочна форма навчання, коли студент може одночасно успішно працювати і навчатися. Підготовка фахівців здійснюється за всіма напрямами, що проводяться у коледжі. На відділеннях музичного мистецтва, дошкільної початкової освіти, соціальної спеціальної освіти, заочного відділення здобувають фахову освіту близько 1000 студентів денної та заочної форм навчання. В цьому році, зокрема, у нас 836 студентів. Окрім того, у 2016 році коледж успішно пройшов акредитацію усіх спеціальностей, а у 2017-му в навчальному закладі було ліцензовано підготовку спеціалістів освітнього ступеню бакалавр. Уже у 2018-му у коледжі розпочали надання освітніх послуг із підготовки спеціалістів освітнього ступеня бакалавр із 4 спеціальностей та 12 додаткових спеціалізацій. Колектив коледжу має тісну співпрацю із вишами Умані, Черкащини та України. Слід зазначити, що в навчальному закладі велика увага приділяється практичному навчанню студентів, що є одним із найважливіших засобів підготовки фахівців для професійної діяльності. В коледжі створені творчі колективи, які є учасниками багатьох концертних програм, фестивалів та конкурсів. Гордістю навчального закладу є студенти-спортсмени, дворазовий чемпіон світу і триразовий чемпіон Європи, майстер спорту України з гирьового спорту Олександр Ткач. Кращий гравець України із жіночого футболу 2017 року Оксана Білокур, чемпіон України з боксу Максим Колісніченко та інші. Про специфіку навчання на кожному відділенні коледжу учасникам ярмарку професій детально розповіли завідувачі відділеннями. А про історію становлення Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу розповів заступник директора із соціально-гуманітарної та виховної роботи Микола Дзесюк. Він зауважив, що в коледжі усі студенти мають можливість не лише отримати відмінні знання та опанувати професію, а й розвивати власні таланти і здібності. Крім здобуття повної загальної середньої освіти на базі 9 класів, ми пропонуємо широкий спектр пропозицій, який дозволяє кожному, хто до нас вступив на навчання, самореалізуватися у розвитку тих творчих здібностей, які у вас є, які
проявилися чи виявили у школі у вас, чи ви самі їх проявили. Або ж якщо якийсь спосіб школа цього не побачила, то в коледжі точно ми вивчимо ваші здібності і запропонуємо вам в позанавчальний час займатися у гуртках, клубах за інтересах, за інтересами творчих колективах, у клубах спортивного спрямування. Якщо говорити про загальну цифру таких пропозицій, то вона сягає 30. Підтвердженням тому, наскільки талановитим є колектив коледжу, стала презентована учасникам ярмарку професій концертна програма, яку підготували виключно студенти та викладачі. Для того, щоб якнайкраще познайомити відвідувачів ярмарку професій учнів 9 та 11 класів із тим, які спеціальності можна опанувати в Уманському гуманітарно-педагогічному коледжі, які знання отримати та якими навичками володіти, педагогічний колектив створив 7 спеціальних маршрутів. Учням Уманського району ми запропонували 7 маршрутів та екскурсоводів викладачів коледжу, за якими учні будуть слідувати по визначених майстер-класах. Ми запропонували учням майстер-клас з паперопластики, майстер-клас з образотворчого мистецтва, майстер-клас з музичного мистецтва, з гри на дитячих музичних інструментах. Також ми запропонували їм відвідати майстер-класу з фізичного виховання. До уваги учнів – цикл тренінгів, а саме терапія піском, вплив засобів масової інформації на особистість та багато інших. Також запропонуємо учням взяти особисту участь в цікавих майстер-класах з ритміки, спробувати себе вокалістом, стати учасником танцювального колективу, вокального ансамблю тощо. Ми дуже раді, що ми здійснюємо підготовку фахівців за освітньо-кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст та бакалавр. Отож, ми вчимо з добром та любов'ю. Запрошуємо всіх учнів 9 та 11 класів на навчання до комунального вищого закладу Уманський гуманітарно-педагогічний коледж імені Тараса Григоровича Шевченка. Як один із найстаріших навчальних закладів України, коледж має високий рейтинг серед молоді. А серед переваг навчання саме тут такі пункти. Високий рівень професійної підготовки, наприклад, студіювання англійської з волонтером Корпусу миру, перевтілення теоретичних знань у практичні уміння, практика в провідних освітніх закладах, наукове зростання, сприяння працевлаштуванню, консультативний супровід випускників, незабутні студентські роки та свобода самореалізації.